австрійські концлагеря смерти Талергоф і Терезін явилися раніше від нацистських у Германії. Це може допустити, уж Гітлер був австрієць і, возможно, ізучав опит своїх австрійців на русинах. Нараз кажуть, що в Європі за геноцид русинов мало говорять. А в Україні то почти під політичну заборону. Не русинів, то значить і не було геноцида. Ведь австрійські антирусинські концлагеря смерти Талергоф і Терезін явилися раніше від нацистських в Германії і сталінських в СССР. Це можна допустити, що Гітлер був австрієць і, можливо, ізучав опит своїх австрійців на русинах, як робити етнічні чистки. Да. А потім ті чистки робилися і на українцях, на руських, на білорусах. Думаю, можу. А ще пак німці, нацисти займалися і етноінженерією. Ми споминаємо, коли іменно Абвер організовував державний переворот у Подкарпатській Русі, коли вже чехи були під боєм, словаки согласилися на розкол Чехії. Там римокатолицький священник Тіссо согласився провозглашати від Чехії незалежну Словакію, то ясно, що предложив Абвер і то першому прем'єр-міністрові Подкарпатської Руси Андрію Бродію. Но Андрій Бродій відказався. Крім того, що Андрій Бродій захотів, согласно того міжнародного договору в Сен-Жермені, що усі русинські села і території мають входити в Подкарпатську Русь, почав організовувати людей, щоб включити їх до території Подкарпатської Руси. І ще не був підписаний Мюнхенський зговор, не дійшли к Германії Судети, не произойшов ще австрійський аншлюз. І ще се надіяли на свою воєнну допомогу таку силу Польща і Франція. Вони не подозрівали, що так скоро упадуть у тисках вермахта. На лопатки їх клали за щитані неділі. І ще впереді було все, що буде зв'язано із Второю мировою війною. А той у Дахау, уже з 30-х років, Гітлер опита має, набрався на русинах, геноцид творили над русинами, уже кипить робота. Сюди звозили тих, кого режим нацизма рахував генетичним мусором. Євреїв, гомосексуалістів, проституток, преступників, душевнобольних. А із ідеологічних противників звозили комуністів, релігійних діятелів. А от тих, хто критикував существуючий режим. Тобто садили в тюрми не лише при Сталінові, коли казали, що за критику режима діставали 10 років. Оказується, німці, педанти, європейська нація за критику нацистського режиму кидали в тюрми. Народ і рейх, як вони казали, повинні ліпше жити, но ніч не знати, що кілька злочинів творить нацистська власть. Така була ціль. І лагерь, а затим і ціла система подобних лагерей, організовувалися в цілях соціальної і расової, як казали німці, гігієни. І так Гітлер, навчений опитом геноцида над русинами в Талергофі, розробляв і далі, більш тонко, различні методи для знищення других народів. Бо й до дниска і все під запретом, многі вещи скривають. Кстати, інтересно, що Європа теж возиться з кримськими татарами, що постійно їх споминають, що їм треба провадити, вернути на місто, їм дати землю. Да, уже на нинішній день кримських татар і вернули на землю, дали їм державну мову, все їм дали. А русини в центрі Європи забиті, і їх геноцид австрійцями, німцями у Європі майже під грифом секретно. Ужасно таке навіть представити собі, що ми одного разу пишемо русини жалоби в Європейський Союз німцям, австрійцям. А один журналіст-австрієць був у нас у гостях і сказав: ви проситеся на защиту
Європейського Союзу, тобто до німців-австрійців, то ті, котрі донині перед вами не покаялися за статті концлагеря смерти Талергоф і Терезин. Та як вони будуть вас захищати? Наоборот, все зроблять, щоб ніколи ніхто не знав, або, по крайній мірі, глушити інформацію про дикі злочини Австрії у тих роках більше 100 років назад.